жлук то називали. І туди складували більйо чи полотно, золу березову брали, засипали туди і заливали кипятком. Стояло цілу ніч, потім воду стіджували і йшли на плесо полоскати. Отак кілька таких способів. І воно зараз не відбілиться, але за кілька стане біле. І ще, от як зараз от сонце, то на луга розстилали, вельми добре вода і сонце відбілює. Воно треба було переворачувати то на одну сторону, то на другу. Тепер порошки мусить добре білювати. Ні, знаєте, порошками не... Ми пробували тут, то п'ятнами виходить. Ну, десь одне п'ятно такое буде рудіше, а от на сонце і вода, і жлук, то це березова зола, якби щолочь, то вельми добре, воно однакове.